Джаз на Дніпрі 2017 – уже історія, хоча їй лише дві доби. Аналізувати недоліки організатори будуть впродовж цілого року, аж до відкриття фестивалю 2018. А ми поки що переживаємо емоції та враження від двох днів міжнародного музичного свята. Отже, у новинах 9 каналу «Джаз на Дніпрі» – день перший. Від імені журналістів, які працювали на події, Оля Василець. Імпровізуємо на тему джазу. Фестиваль на березі Дніпра відкриває оркестр Времена Года та гостя із Канзас-Сіті Дебора Браун. Добрий вечір. Я відчуваю, що люди розуміють емоції, які ми вкладаємо у свої виступи. Вони це показують. І це давало мені більше енергії для власного виступу. Михайло Некрич спеціально для камерного оркестру «Времена года» написав блюз «Зіркове небо», майже прем'єра. На загал композицію виконують удруге. По просьбі дирижера оркестра я в май місяці написав цей блюз. Принес в оркестр, они сыграли, им понравилось, наверное. Думаю, смею думать так. Ну и вот они сегодня сыграли. Там хорошие очень музыканты. Удруге в Україні піаніст із Франції Венсен Буржекс. У складі квінтету грають композиції із платівки Дебори Браун. Знаю, що місцева публіка дуже дружна. Вона завжди позитивно налаштована. Видно, що люди люблять цю музику та з цікавістю слухають. Тому я дуже позитивно налаштований на виступ. Зіркова гостя фестивалю – оперна співачка Марія Максакова. Уперше в Дніпрі на сцену не виходила, ділилася враженнями. Мене мало коли доводили музиканти до сліз, але це Дебора Браун. How deep is the ocean? Я сиділа вся в мурашках з ног до голови, потім я заплакала. Трубач Домінік Фаріначчі носить титул міжнародного посла джазу. На фестивалі вперше знайомиться із молодими українськими виконавцями – переможцями джазу на бірсі. Павел Сидоренко, right? Павел Сидоренко. Чую вперше. Дивовижне звучання. Це класно бачити молодих, талановитих музикантів, які грають музику, що так приємно вражає. Пізніше бліц-майстер-клас для журналістів показує, як урізноманітнити гру на трубі за допомогою вантузу. Yes, clean toilet. Вантуз? Вантуз. Yeah, yeah, plumbing. She's like Перший джазовий день завершився дощем і вкрав 15 хвилин із виступу Джоуї Ді Франческо. Проте жодні примхи погоди не стали на заваді запальним танцям. Поль Рошель та гурт «Гінгва» і висушили, і розігріли, і хмари розігнали, і розбудили бажання продовжувати ще і ще. Організатори обіцяють, далі буде. Наступного року на заваді джазу на Дніпрі також ніщо не стане. Оля Василець, Андрій Райський. Новини 9 каналу.